Виїзні відпрацювання на лазертах, тому що ми мали можливість використовувати процес АПД, швидкого і критичного аналізу проведених дій, і могли коригувати свою діяльність уже по ходу і бачити результат або успішності, або помилковості наших дій. В цьому сенсі ти відразу можеш бачити ефективність даного підходу і для себе брати його на озброєння і використовувати в більш масштабних подіях під час планування. Найбільше запам'ятався, певно, початок курсу, коли велика кількість офіцерів з різних напрямків і підрозділів говорила про такі доволі абстрактні речі, як лідерство, право з ведення війни, коли неймовірно велика кількість різних думок, але проте плюс-мінус в головному вони одне до одного були тотожні. Відчуття єдності. Певно, найбільше запам'ятався початок вивчення війни. Оскільки, якщо з процедурами планування бою я стикався до того, зокрема проходив навчання в військовій школі Боровіт, то MDMP стало, скажімо так, новим кроком для мене і новими викликами. Оскільки з плануванням рівня батальйону я ніколи не стикався, ніколи не розумів, як воно там відбувається, ці всі процеси. Поглиблене розуміння під час викладання лекційного матеріалу, а потім подальше відпрацювання практичних навиків стало таким новим викликом для мене. І я не думаю, що не тільки для мене, а й для більшості особового складу, який присутній тут на навчанні. Тому найбільше запам'яталося саме це і перехід, скажімо так, до колективного планування, до колективного процесу прийняття рішень і отримання певного результату. На початку курсу я був 100% непрофесійним військовослужбовцем, оскільки я звання отримав відносно недавно. Відповідно, з метою покращення своєї кваліфікації я сюди приїхав. А зараз я маю фундаментальне розуміння, хто що, коли і з якою метою має робити. Прибувши сюди, в мене було таке розуміння, що якщо перед тобою стоїть бойовий наказ, ти зобов'язаний діяти в рамках того наказу, не відступаючи ні кроком вправо, ні кроком вліво. Зараз я розумію, що навіть отримуючи бойовий наказ, ми можемо вчиняти певні дії, обдумувати ці дії і в кінцевому результаті отримувати ту саму мету з меншими затратами. Тобто розуміння взагалі процесу прийняття рішень в мене змінилося кардинально. Тепер я розумію, на які аспекти мені потрібно звернути більше уваги, які аспекти можна частково розглянути поверхнево, не вглублюючи самих, але головне і той результат, і ті збереження життя, які ми можемо отримати, виконавши те чи інше бойове завдання. Чесно признаюсь, прийшов на курс з нульовим розумінням і, на жаль, нульовим баченням, як це все буде відбуватись. Для мене це класне відкриття, і я по собі бачу дуже такий великий прогрес в розумінні, тому що раніше я дивився на топографічну карту і бачив дуже багато різних незрозумілих позначок. Тепер я бачу висоти, я бачу рельєф, я бачу лісисту місцевість, я можу гарно аналізувати. Я раніше дивився на позначки і бачив кучу ліній і кружочків, і ромбіків, а зараз я розумію розташування підрозділів, їхню класифікацію, їхнє масштабування, мабуть, подальші дії. Я навчився планувати свої дії, проявляти креативність в веденні бойових дій. Я для себе багато зрозумів в контексті документального оформлення, мого бачення, мого замислу ведення бою. І я можу собі проаналізувати те, з чим я прийшов, і те, з чим я зараз виходжу з курсу. Це дуже доволі великий класний прогрес.
відбулася така зміна ментального розуміння того всього, як до цього потрібно підійти і який результат ми маємо мати в кінці. Так, із досвіду свого перебування в зоні бойових дій і виконання певних операцій, на жаль, ми не володіли тоді цими знаннями і вже виходили із більш логічного бачення того, як нам треба діяти. Зараз же, повернувшись назад, отримавши знання на вишколі капітанів, я розумію, наскільки недосконало в той момент я аналізував ситуацію, і скільки факторів я не включав в планування своє і в свої подальші дії. І розумію, що тими набутими знаннями і з цим досвідом я робив би свою роботу більш якісніше, більш безпечніше для себе і свого особового складу. Мій підхід до планування змінився кардинально, оскільки без формалізованої військової освіти процес планування він відбувається в будь-якому випадку, просто він відбувається на інтуїтивному рівні, не може всеосяжно охоплювати всі сфери діяльності військових, оскільки інтуїтивно ти не можеш зробити все як треба. Зараз є розуміння, що і навіщо потрібно робити, щоб ефективно застосовувати війська. Так, я дуже ціную і бачу цей колектив потужний, інструкторський, цей підхід, ці традиції, і вони дуже сильно мотивують і підіймають мені ту честь перебувати поряд з такими людьми, отримувати від них досвід, навчатися. Так, я горджусь тим, що я отримав цей шеврон, що я достойний бути в рядах випускників цього вишколу, і тим, що в майбутньому я теж спробую внести свою частину в спільний успіх, спільну перемогу над нашим ворогом. Я неймовірно гордий тим, що я зміг попасти на курс вишкіл капітанів і дуже вдячний командуванню свого батальйону, оскільки вони всебічно сприяли відправці мене сюди. Майже щасливий. Перший курс познайомив мене з дуже багатьма достойними людьми, з якими там в цивільному житті, можливо, ми ніколи навіть не пересіклися. І це є найбільшим показником того, що кожен з нас росте. Відповідно, починаючи з першого кейсу, який ми отримали, це була оборона Мощуна, коли більшість з нас поверхнево розуміли, що від них вимагається, і закінчуючи останнім кейсом екзаменаційним, коли ми за 6 годин змогли проробити колосальний обсяг роботи, заповнити оверлеї, опрацювати там доволі велику кількість матеріалу. І я рахую, що я, як частина колективу, взагалі моя навчальна група номер 9, здійснила колосальний стрибок і розвиток як інтелектуальний, так і ментальне якесь розуміння того всього. Відповідно, я рахую, що за оцих 2,5 місяці, які я провів до отримання шеврону на вишколі капітанів, я дуже сильно змінив своє розуміння, своє бачення, і я дуже гордий тим, що мені вдалося пройти цей шлях, здати екзамен і відповідно отримати шеврон. Тобто я гордий. Щодо організації курсу вишкіл капітанів, все, що суспільно-побутове на найвищому в Україні місці. Я був в багатьох навчальних центрах під Дніпром, в Одесі, в Полтаві. І на порівнянні це навіть не небо і земля, а земля і інший всесвіт просто. Щодо саме програми курсу, вона дає фундаментальну базу, яка просто необхідна для офіцерів будь-якої ланки, оскільки армія не може бути схожа на військо батька Махна, коли всі підрозділи працюють згідно відповідно власних бажань і досвіду. Армія має бути зведена до одного знаменника.
Відповідно, вишкіл, великий уравнитель, все зводить до спільного знаменника, що допомагає, я підозрюю, підрозділам між собою комунікувати згодом, бо вони розмовляють одною мовою. Дуже подобається те, що за кожною групою закріплений наставник, інструктор. Що немає розділення, що, наприклад, один інструктор викладає одну дисципліну, інший іншу і тому подібне. Це дозволяє інструктору чітко зрозуміти потреби групи, потреби кожної індивідуального офіцера, який перебуває в цій групі, і відповідно розуміти, кому на який напрямок потрібно звернути більше уваги. Тому що всі ми розуміємо, що всі ми люди, один отримує і обробляє якусь інформацію набагато швидше, ніж інший, а іншому треба зробити якісь там надати більше допомоги в якомусь певному напрямку. Тому одноосібне викладання, скажімо так, повністю під час цього курсу є дуже важливим і дуже хорошою якістю взагалі для вишколу капітанів. Організація на дуже високому рівні, співпадає з західними аналогами даних курсів, а в деяких моментах, на мою думку, і перевершує їх. Мені дуже сподобалось формування команд, розділення в групах військовослужбовців з різним досвідом, з різних підрозділів, що є налагодженням комунікації, я надіюсь, в майбутньому, що способствує обміну цим же досвідом, тому що кожен з нас отримував свій індивідуальний якийсь досвід на різних моментах ведення війни. Це індивідуальний підхід до кожного курсанта, тому що в моєму випадку у інструктора не було проблем з відповіддю навіть на мої якісь самі найпростіші питання, і завжди я на них отримував професійну відповідь, опираючись на бойовий досвід інструктора. Тому що для мене важливо, щоб та людина, яка навчає, вона теж володіла тими навичками і можливостями і досвідом ведення війни. І я радий, що я можу бути в колективі таких однодумців і переймати цей досвід для себе і використовувати його в майбутньому. Ставай кращим щоденно. Професіоналізм, сім'я та відданість. У нас є локальний жарт в навчальній групі, і найбільш відповідне слово, щоб описати навчання на курсі вишкіл капітанів, буде власна назва «Добре Чеснослав». Майбутнім слухачам курсу я хочу побажати і, мабуть, навіть спочатку вказати на те, що, хлопці, у вас є унікальна можливість здобути класні знання, познайомитись з однодумцями, бути в колективі потужних хлопців. І якщо вам здається, що 3 місяці – це доволі довгий срок, то, на жаль, це неправда, і вони дуже сильно швидко пролетять. Я рекомендую націлитись, сконцентруватись на навчанні, задавати питання, аналізувати пройдений матеріал. Якщо щось незрозуміло, перепитувати. Інструктори і весь колектив з радістю вам допоможе, вас підтримає, тому що поганих запитань немає. Погані запитання – це ті, які їх не задали. Так що тільки вперед до спільної перемоги. Якщо ви не захочете вчитись якісно вести над собою, не приїжджайте, будь ласка. Тут не потрібні люди, які намагаються відбути час поза межами району бойових дій. Дуже прошу приїжджати тільки тих, хто намагається покращити свою кваліфікацію. А виспатися перед курсом. Особливо перед першою його частиною. Я вважаю, що так як в силах ТРО, на які розрахований цей курс, так само Національної поліції, представником якої я є, дуже багато людей не мають військової освіти, відповідно, поверхневе розуміння тих процесів, які відбуваються, і правильність тих процесів, як вони мають відбуватися. Тому
Я вважаю, що цей курс має збільшуватися, відповідно, більше осіб офіцерського складу мають сюди прибувати, здобувати нові знання, таким чином виконувати задачі з мінімальними втратами і рятувати людське життя. Оскільки людина має бути, військовослужбовець має бути пріоритетом в цій війні.